Відключення електроенергії вже навчили українців пристосовуватись до ситуації і знаходити альтернативи. Магазини, кав'ярні, перукарні та інші заклади все частіше переходять на електрогенератори. Відповідно, і попит, і ціна на ці прилади помітно підвищилися. Фахівці ДСНС радять прискіпливо підходити до вибору генератора, купляти лише сертифікований товар і підключати прилад, суворо дотримуючись інструкції. Перед їхнім використанням, будь ласка, не дивіться відеоролики з Ютуба, а візьміть, почитайте інструкцію, вона є до кожного приладу. І суто по пунктиках потім вже його підключайте. Встановлюйте електрогенератор лише на вулиці. У жодному разі не можна ставити прилад у приміщенні або ж на балконі своєї оселі. Це може призвести до пожежі чи навіть отруєння чадним газом, зазначають фахівці ДСНС. У Київській області через неправильну експлуатацію генератора вже постраждали дві родини. Один чоловік загинув. Їх можна підключати лише на свіжому повітрі. І він повинен знаходитися на відстані не менше 6 метрів від вашої оселі або ж будівлі. Так його можна і використовувати ближче, на відстані до 1 метру. Але в такому випадку стіна повинна бути суцільною, не горючою і без вікон. Не нехтуйте інструкцією, перевіряйте справність приладу і дотримуйтесь елементарних рекомендацій. У такому випадку генератор принесе вам очікувану користь. Якщо, боронь Боже, виникне пожежа і загориться ваш генератор, ви повинні, перш за все, в залежності від ситуації, або зателефонувати на лінію 101, або самостійно його обесточити. Якщо у вас є під рукою вогнегасник, не задумуючись, скористайтесь ним для того, аби самостійно локалізувати дану пожежу, щоб вона не набула масштабних розмірів. І знову ж таки, дивіться за своїми дітьми, їм все цікаво, також їх, будь ласка, не допускайте до таких приладів. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.